Ось так виглядає подвір'я на Личаківській, де минулого тижня обвалила стіна будинку. Сьогодні тут працювали фахівці з Львівської політехніки і вирішували, як демонтувати аварійні завали. Інженерні експерти працюють на замовлення власника будівлі. Тут треба зробити термінове загородження, зробити, проколоти виїзд туди, я так бачу, до обласної адміністрації на паркування, щоб будівельна техніка їздила не через цей проїзд, а туди. Ну і провести ліквідацію тих от аварійних звісів, провісів, можливо, якихось фрагментів стін, ну, і для того, щоб ситуація стабілізувала. Мешканець квартири, яка розташована поруч зі стіною, що обвалилася, Мирослав Букартик, прийшов оглянути своє житло. Каже, тимчасового помешкання поки що йому не запропонували. Зараз він разом з родиною живе у знайомих. У знайомих? Ми так і проживаємо у знайомих, всією сім'єю. Як ти казав, тіснотина не в обіді, ну, але довго воно теж не може тягнутися. Це ж вже третій день виходить. Мають предоставити житло. Угу. Тобто вже сюди ви не повернетеся? Ну, я і не збираюся сюди повертатися. Будівля, яка обвалилась, це приватна власність, тому і ліквідовувати наслідки буде не місто, а власник. Саме він має знайти тимчасове помешкання для родини Мирослава Букартика. Ми маємо від нього листа про те, що він протягом 6 місяців має ліквідувати ту аварійну ситуацію, яка сталася, тобто ліквідувати завали, привести будівлю до нормального безаварійного стану. На цей період, що він забезпечить у разі потреби тимчасове помешкання для власника квартири номер 21. Сьогодні зв'язатися з власником будівлі, яка обвалила, журналістам ЮА Львів не вдалося. Місце обвалу і надалі залишається обгороджене попереджувальними стрічками, і його охороняють працівники муніципальної варти. Оля Дейнека, Роман Гнатишин, ЮА Львів.